Сьогодні ми започаткували нову традицію. Тільки сьогодні в нас Міжнародний день студентського спорту. Ми хочемо, щоб всі зрозуміли, займатися спортом – це весело, це модно. Міжнародний день студентського спорту відмічається в світі вдруге, а в Україні вперше, в такому масштабі. Такой праздник, он уже напрашивался сам по себе. Тем более мы только приехали с универсиады, все чемпионы здесь, все были представлены. Ви знаєте, девіз сьогоднішні зірки, завтра лідери. Сьогодні вони прославляють Україну на міжнародних спортивних аренах, а завтра вони будуть приносити славу Україні на економічній, на культурній і на інших світових аренах. Тому цей захід дуже важливий для того, щоб вказати молоді, що спорт є. Це круто. Ну, очень ярко, і всі з удовольствием це делали, і куча локацій було. Ну, я думаю, що все здорово. Щоб создавати мотивацію і настроєння.